180 тисяч безкоштовних лампочок для мешканців Рівненщини. Від сьогодні у центральних відділеннях Укрпошти можна обміняти старі лампи розжарювання на нові енергоефективні. Уже сьогодні охочих це зробити чимало. Більшість з них – пенсіонери. Приніс лампочки, щоб поміняти, щоб більше економії було електроенергії. Вже давно слухав, по-моєму, по вашому каналу було, а сьогодні заходжу, коротше, обмін є. Прийшов, приніс 5 штучок. Великий цоколь приніс, так і отримаю великий. Менше платити прийдеться за електроенергію, та економія в державі буде. Надійшли лампи в Україну від європейських партнерів. Як зазначають експерти, при заміні старих ламп розжарювання на LED пікове навантаження на електромережі зменшиться до 10%. Для Рівненської області, за нашими оцінками, це в межах 30-40 МВт електроенергії, які можуть так само додатково вивільнитись. Для порівняння, в нинішньому такому складному зараз режимі, який працюють наші промислові підприємства, вони споживають 48 МВт. От виходьте з того, що тільки цей проєкт дасть можливість вивільнити величезну кількість ресурсу, щоб працювали наші підприємства. Цей проєкт має декілька етапів. Зараз триває перший, під час якого у регіоні планують обміняти 500 тисяч ламп. Лампи наявні сьогодні у всіх 23 відділеннях обласного центру, тому що цей проєкт стартував від учора тільки в всіх містах обласних центрах, а також Краматорськ, Покровськ, якщо я не помиляюся. А на наступному етапі, в залежності від того, як цей проєкт буде розвиватися в динаміці, тоді він буде розповсюджуватись спочатку на райцентри, маленькі містечка і потім села. А вже до кінця лютого LED-лампи мають надійти і у найвіддаленіші села. Як зазначив Вадим Мосаковський, є два механізми отримання ламп. Перший – із попереднім замовленням у застосунку «Дія». Вибрати відділення, яке знаходиться недалеко від вас, і не забути свій номер телефону. І це все вказати в Дії, чекати від Дії зворотнього зв'язка. Коли вони скажуть «Окей», ви можете на протязі 5 днів свої лампи забрати в тому відділенні, яке ви зазначили. Якщо ж немає можливості замовити, в Укрпошті заспокоюють – ніхто без ламп не залишиться. Можна принести 5 справних ламп розжарювання у відділення та обміняти їх на стільки ж енергоефективних, а старі утилізують. Вони підлягають утилізації згідно з постановою Кабміну. Утилізація буде відбуватись організацією, яка виграє тендер, буде оголошено відповідно тендер, і таким чином весь той обсяг буде утилізований, перероблений на ті складові, які містяться в лампості. Якщо людина вдома виявить, що одна чи декілька отриманих ламп не працюють, їх можна буде замінити так само у відділенні Укрпошти. Однак такий обмін можна здійснити лише один раз. Загалом на Рівненщину має надійти 2 мільйони ламп. Часові рамки проекту поки що не окреслюють, адже проаналізувати, чи користуватиметься попитом ця послуга, неможливо. Дарія Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.